найчастіше запитання, чому не цвітуть кали? Ну от чому вони можуть не цвісти? Купили, а вони не цвітуть. Ну це ж таке діло, як получиться. Рослина ж сама вирішує, як їй рости. Але ви їй можете допомогти, і ви мене запитуєте, що я їм роблю. Та нічого, просто посадила в горщик і поливаю добривами такими, як для квітучих. І все. Цей год я їм не робила навіть дренажа. Якщо це велика бульба, то на ній, дивіться, скільки багато листочків і багато цвіточків. Якщо це маленька бульба, то відповідно і ось так. Ну, з другої сторони, може, наче вона й велика була бульба, тому що вони в мене всі були великі цей рік. Ну, їй чогось захотілося отак порости. Бачите, тільки дві гілочки і все. А тут ось мільйони трошки їх. Саме головне, не треба розстраюватися. Не зацвіте цей рік, зацвіте на наступний рік. Звісно, хочеться. Блін, комарі страшне. Хочеться, щоб зразу зацвіли. У мене зараз є до продажу по 125 гривень. Дивіться, біленька. Біленька, помаранчева така і розовенькі. Бачите? Ну, кому цікаво, пишіть в особисті повідомлення.